Бажаю здоров'я, шановні українці, українки. Сьогодні був дуже насичений день, різні наради, серед них особливо важливі ті, що стосуються нової міжнародної ситуації. Провів нараду з керівниками нашої розвідки ГУР та зовнішньої розвідки, з нашими дипломатами щодо ситуації в Ізраїлі та навколо нього, та щодо загальної ситуації на Близькому Сході. Це має принципове значення для нас, не лише для України, а для всієї Європи. За наявною інформацією, дуже чіткою, Росія зацікавлена в розпаленні війни на Близькому Сході, щоб нове джерело болю та страждань послабило світову єдність, додало розколів та протиріччі. Цим допомогло Росії знищувати свободу в Європі. Ми бачимо, як російські пропагандисти зловтішаються, бачимо, як іранські друзі Москви цілком відверто підставляють плече тим, хто напав на Ізраїль, і все це значно більше загроза, ніж зараз світ сприймає. Світові війни минулого розгорались саме із локальних агресій. Ми знаємо, як цій загрозі протидіяти. І готуємо відповідні кроки, а головне – захищаємо необхідність максимальної єдності світу. Сьогодні звернувся до учасників Парламентської асамблеї НАТО, передусім про єдність, про те, що кожній державі у світі зараз треба обрати, як вона захищатиме міжнародне право. Захищатиме, а не залишатиметься осторонь. Коли терор намагається взяти гору і коли на наших очах може зламатися ще один регіон світу. Я вдячний усім лідерам та державам, які зараз повністю усвідомлюють небезпеку та готові працювати разом заради того, аби втримати ситуацію, втримати очевидних спонсорів терору від ширшого втручання. Провів сьогодні нараду зі спікером Верховної Ради України Русланом Стефанчуком, координація позицій на найближчі тижні. Також провів нараду з віце-прем'єр-міністром Федоровим, міністром освіти і науки Лісовим та командою міністерства. Робочі питання. Ще одне. Провів заміну командувача сил територіальної оборони Збройних сил України. Замість Ігоря Танцюри командувачем призначено Анатолія Бергелевича. Головне завдання – розвиток сил територіальної оборони, не має зупинятись. Я дякую усім, хто дбає про Україну і б'ється заради нашої держави. Готуємо нове посилення для наших воїнів. Дякую усім в світі, хто має сміливість називати речі своїми іменами та захищати життя і порядок, заснований на правилах. Слава Україні!